ДТП в середмісті. Один з водіїв утік. Як оформити пенсію? Поради фахівців. Будівництво в центральному сквері Кропивницького стартувало. Про ці та інші події області сьогодні у випуску. Добрий вечір. Покинули пораненого підлітка в Понівечині автівці та втекли з місця події. ДТП сталося в обласному центрі о 7:30 ранку на розі вулиць Кропивницького та Преображенська. Трьох людей забрала швидка. Момент аварії на відео зняли очевидці. Заблокованого в «Жигулях» водія діставали рятувальники. З травмами його та пасажирку доправили до лікарні. Також швидка забрала і 17-річного пасажира «Мазди», водій цієї автівки та ще два пасажири покинули місце аварії до прибуття патрульних. Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди дійсно водій «Мазди» та двоє його пасажирів з місця пригоди втекли. На теперішній час місце знаходження водія «Мазди» встановлюють правоохоронці. Отримувати безкоштовно чи з невеликою доплатою ще більше препаратів зможуть люди з психічними та неврологічними захворюваннями. До списку доступних ліків додалося ще 57 лікарських засобів, 18 з яких повністю безоплатні. Їхню вартість аптеці відшкодує Національна служба здоров'я України. Раніше пацієнти купували ці лікарські засоби за власні кошти. Щоб скористатися програмою, людям з епілепсією, розладами психіки та поведінки потрібно отримати електронний рецепт, виписаний неврологом чи психіатром. Наразі по області працює 191 пункт видачі препаратів за програмою «Доступні ліки». Якщо немає на місці лікаря-психіатра або невролога в даному закладі, тоді хворий йому рекомендують, ну це вже треба організаційно головному лікарю території знати, де є такий лікар, і направити туди хворого, щоб він оформив індивідуальну програму лікування. І тоді, вже маючи електронний рецепт, хворий йде у аптеку. Чотири ОСББ в Олександрії отримують компенсацію за теплими кредитами. Майже 175 тисяч гривень. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет у рамках програми підтримки об'єднань співвласників багатоповерхових будинків, що впроваджують енергоефективність. Міська програма передбачає відшкодування від 10 до 20% суми так званих теплих кредитів ОСББ, які утеплюють будинки або модернізують системи опалення. У цьому випадку мова йде про 4 багатоповерхівки, а відшкодована сума позики для них становить від 24 до 69 тисяч гривень. Три будинки витратили кредитні кошти на встановлення енергозберігаючих вікон у під'їздах, а єдина 14-поверхівка у місті вирішила модернізувати внутрішню будинкову систему опалення. Нагадаємо, будь-яке ОСББ може долучитися до програми компенсації. Для цього потрібно звернутися до міськради. Можливо, це невеликі кошти, але це такий маяк, сигнал для того, щоб інші ОСББ активно включалися в цю роботу. Ми будемо закладати і на наступний рік кошти для того, щоб підтримувати енергоефективність, для того, щоб заощаджувати кошти олександрійців на сплату різних комунальних послуг. Я вважаю, що це хороша історія і нею потрібно займатися. Оформити пенсію для українця – процес часто довготривалий та нервовий. Так, зазвичай, вважають майбутні пенсіонери. Нещодавно режисеру монтажу редакції CBN Олексію Левандовському виповнилось 60. І ми вирішили разом з ним пройти шлях від трудової книжки до пенсійного посвідчення, аби з'ясувати, як можливо спростити процедуру. Чи став Олексій законним пенсіонером та коли зможе отримати зароблене, наша Анна Гончаренко розкаже. Оформлювати пенсію Олексій Левандовський почав одразу після ювілею. 6 жовтня зателефонував до прозорого офісу. Прийом документів призначили за місяць. Ну, саме раніше, що я вас можу записати, це на 1 листопада. 1 листопада. Ого. Необхідні документи для реєстрації – паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, військовий квиток, диплом про освіту, додаток до диплома та фотокартка. Їх детально перевіряють, особливо записи в трудовій. Якщо тут є неточності, їх радять виправити. У Олексія такі є. А тут цих записів немає. 94-го по 96-й записів немає. Тут у вас є 95-й телецентр. Документи сканують, додають в електронну базу. Процес зайняв годину.
десь приблизно місяць готується пенсійне посвідчення. Вам завжди пропонують, запросять прийти його отримати. Чи нарахують пенсію Олексію і яку, повідомлять за 10 днів. Я розумію, інспектор, який мене приймав, там дуже компетентна людина, але ж мені не зрозуміло, ну все одно не зрозуміло, чому так, а не інакше, які там, які ще справки треба там збирати на зарплату. Отримати пенсію за віком мають право громадяни з 28-річним трудовим стажем та які досягли 60-річного віку. На оформлення документів мають 4 місяці. Людина за призначенням на пенсію може звернутися впродовж місяця до досягнення пенсійного віку. І 3 місяці після досягнення пенсійного віку. У Кропивницькому пенсію оформити можна в 3 пунктах – центр зайнятості по вулиці Маланюка, 15, сервісний центр по вулиці Дарвіна, 29 та в прозорому офісі. Для маломобільних груп у нас також створені всі комфортні умови. Це електропідйомники, як з вулиці, так і всередині приміщень 2 знаходиться. Електронна система керування чергою, тобто відвідувачі не стоять, не спрашують під дверями, хто крайній. Тобто взяли талончик, спокійно наблюдають, коли їх визвуть на прийом. Аби спростити бюрократичний шлях оформлення пенсії, фахівці радять за кілька років до настання пенсійного віку зареєструватися в електронному порталі Пенсійного фонду. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На паркані центрального скверу Кропивницького з'явився паспорт будівельного об'єкта. Згідно з інформацією, там будуватимуть харчівню, літній майданчик з функцією роздачі для авто та господарську будівлю. Торгова марка «Макдональдс» в паспорті об'єкту не згадується. Замовником благоустрою та його виконавцем є приватне підприємство «Укрсфера», що нині орендує ділянку центрального скверу. Термінів початку і завершення робіт на плакаті не вказано. Час перевзуватися. З приходом зими потурбуватися варто не лише про зимові чоботи, а й про зимову гуму для своїх авто. В першу чергу це питання безпеки на дорогах. В більшості країн змінювати літні колеса на зимові є вимогою закону. В Україні ж поки що відповідальність водіїв. А чи всіх можна назвати сумлінними, покаже перша ожеледиця. Ми ж вирішили нагадати про важливість вчасно змінювати гуму. Чому? Ірина Вернигора розкаже. Початок листопада, а значить, що автомобілістам час потурбуватися про безпеку на дорозі, перейти на зимову гуму. Але часто водії згадують про це лише з першим снігом. Яка ситуація цього року, спробуємо дізнатися на Кропивницьких СТО. Самі ж водії поки не поспішають. Коли буде 5 градусів, тоді поміняють. Поки ще ні, але буду. Коли плануєте? Ну, планую десь в середині декабря. Первые приморозки, пошли, уже надо менять. От 14 жовтня починається отопительний сезон. Він ж не просто так починається, правильно? Тому правильно буде переходити на зимові шини. Ще ні. А коли плануєте? На неділі. З десятка опитаних нами водіїв лише один міняє гуму на зимову. Віталій Колюка говорить, що року робить це в середині осені. По-різному. Як зависить це від стану погоди? Ну, в основному ми міняємо її в октябрі, в ноябрі. Ну, не чекаєте морозу? Ні, не чекаємо, не чекаємо. Ми завжди міняємо вовремя резину. Експерти ж радять не чекати перших морозів та ожеледицю. Як тільки температура опуститься до плюс 8 градусів, міняти шини. По-перше, зимня шина, вона м'якша, держить хорошо дорогу. Лед на льду, она более устойчивая. Летняя резина, если уже, допустим, плюс 5-8 градусов тепла, она уже становится, ну, грубая. Она плохо держит дорогу. Ну, получается, аварии тогда при торможении машину несет. Водії це ніби і розуміють, але часто зволікають через брак коштів. Зросли ціни, і при тому добре зросли. То, що стоїло раніше 400, вже почти 800-700. У порівнянні з минулим роком ціни на зимову гуму зросли на 15%. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Водії, будьте відповідальними, подбайте про безпеку своїх близьких. На цю хвилину поки це всі новини, більше їх знайдете на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди, а я прощаюсь до завтра. Залишайтесь на телеканалі «Вітер». Вітаю! Дощі пішли, вітри прийшли.
У четвер, 4 листопада, опадів не очікується. Вранці та вночі тумани погіршуватимуть видимість. Вітер південно-східного напрямку 7-12 метрів на секунду. Ночі стануть теплішими. По області до 5-10 градусів тепла, а в день плюс 10, плюс 15 градусів. У Кропивницькому в день від 12 до 14 градусів вище нуля, вночі 5-7 градусів тепла. І щоб ви не заплуталися остаточно, завтра та післязавтра тепліше, вихідними холодніше, у понеділок тепліше, у вівторок похолодання. Ось так. Бережіть себе, до зустрічі на телеканалі «Вітер».